Початок року на Закарпатті – дощовий. Опади по всій території краю та плюсові температури триватимуть аж до 8 січня, прогнозують синоптики. Усе через циклонічну циркуляцію над центром Європи. На 8 січня вночі температури повітря в діапазоні 0,5 градусів морозу, на високогір'ї до 9 градусів морозу. А денні температури повітря від 2 тепла до 3 морозу, на високогір'ї до 6 градусів морозу. Починаючи із 9 по 11 січня температури повітря вночі по всій території області очікуються в межах від 4 до 9 градусів морозу. В горах подекуди до 15 градусів морозу. Денні температури очікуємо у діапазоні від 0 до 5 морозу, в горах подекуди до 10-12 градусів морозу навіть вдень. Буде холодно та без опадів аж до 12 січня включно. Синоптики спостерігають вже з десяток років такі теплі зими на Закарпатті. Загалом до 30 днів з температурою нижче нуля за всю зиму набереться на низині. Зимно по-справжньому лише у горах. Минулого року, як і цього року, в кінці грудня у нас спостерігалось відновлення вегетації озимих зернових культур. Тому і наразі ми маємо ці процеси відбуваються. Минулий рік у нас був аномально довгий період, він становив аж 23 дня. Це був найдовший період за всю історію спостережень, що у нас так тимчасова вегетація взимку тривала так довго. Цього року, звичайно, вряд чи, тому що ми бачимо, що з 8 числа у нас буде похолодання, тому ці процеси призупиняться. Озимі у нас зараз у гарному стані, у доброму стані у 96%. Для агросектору краю відсутність снігу, значна вологість та мінімальні морози – це нормально. Майбутньому урожаю це не нашкодить, каже Оксана Куклишин. А от рівень води у річках насторожує, адже підняття хоч і не критичне, а спостерігається. Ситуація виглядає так, що якби на високогір'ї зараз опади у вигляді мокрого снігу, тобто ми очікуємо, що паводок не буде високий паводок, який би міг нести небезпеку населеним пунктам. 3-4 січня на річках області очікується підвищення рівнів води над рівнями на 8 годину 3 січня на 0,5-1,5 метра. З виходом води на заплаву на річках ріка місто Хуст, Латориця місто Мукачево, Старе місто село Зняцево, Уж Зарічево та місто Ужгород, а також річка Туря Сімер. В нижніх течіях Боржави та на Латориці в районі міста Чоп утримується високий шар води на заплаві. Там підвищена водність, тому зараз там буде підтоплення заплави. Загрози паводків не очікують, згідно з прогнозами фахівців. Тим паче, що за кілька днів опади припиняться і врешті погода буде зимовою.